На сьогоднішній день ми з української мови маємо 3 двохсудбальники. Це дитина з Нітішина, Шепетівки і міста Хмельницького. Це діти, які писали, виконували базовий рівень. Щодо поглибленого рівня, то в нас немає двохсудбальників. Серед тих небагатьох, хто отримав максимальну кількість балів – учениця Хмельницького колегіуму Тетяна Корнічук. Проте, каже дівчина, попри інтенсивну підготовку, навіть їй кілька тестових завдань видалися доволі складними. Українську літературу зробила приблизно за хвилину. Можливо, всі тести. А от завдання з текстом були дійсно важкі, я до такого не готувалася, я очікувала, що будуть питання, які дійсно перевіряють мої знання української мови, моє вміння працювати з текстом, тобто засіб міжфразового зв'язку, стиль тексту, жанр. А тут були такі питання філософські, тобто як ти розумієш? Каменем спотикання стали питання до тексту сучасної письменниці Галини Пагутяк. Випускник Дмитро Головатий вважає, завдання абсолютно суперечливі і неоднозначні. Всі говорять про текст Галини Пагутяк і питання до нього, то там взагалі просто так собі нонсенс такий собі. От питання дуже нелогічні, дуже некоректні, і добре, що все закінчилось тим, що все-таки їх вирішили зарахувати, хоча б 35. Дмитро хоча й набрав понад 180 балів, з результатом не погоджується. Тому за порадою вчителів подав заяву на апеляцію. За тим балом, який мені виставили, так, то там по пунктам виставляється, там орфографія, граматика, лексика. От за цим всім в сукупності я набрав приблизно 18 помилок за їхнім результатом, а от мені перевірили мою роботу, тут копію, і знайшли тільки 3. От, тому результатом я категорично задоволений, саме тому подав на апеляцію. Загалом в області апеляційні заяви відіслали десятки учасників ЗНО, не згідних з отриманими балами. Переглядатимуть їхні роботи в Центрі оцінювання якості освіти близько тижня. Однак з тим, що питання номер 2933 сформульовані некоректно, у центрі не погоджуються. Вони говорять про те, що на сьогоднішній день наші діти не готові до виконання завдань такого рівня. Тобто на сьогоднішній день наші діти не зовсім готові працювати з зразками таких завдань, висловлювати власну думку, міркувати. Вчитель української мови і літератури Людмила Семенівна іншої думки. Питання, які стосуються до аналізу тексту, я б їх назвала навіть синонімічними. Текст є філософського характеру, тому учень має право на свою якусь точку зору. Він висловлюється саме так, а не інакше. Ну і, звісно, те, що в мережах, в соціальних мережах ведеться дуже багато дискусій стосовно цього, теж має якесь значення. Світлана Золота, Володимир Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.